Поранився бензопилою та помер. Поліція Полтавщини встановлює обставини нещасного випадку, внаслідок якого загинув 67-річний чоловік. Подія сталася 4 вересня близько 15-ї години у селі Орлик Кобиляцької громади. За попередньою інформацією слідства, пенсіонер, опилюючи дерева, поранив грудну клітину бензопилою. Від отриманих травм людина померла до приїзду карети швидкої, повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб. Тіло померлого чоловіка направлено на судову медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кобиляцького відділу Рештилівської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Причини та обставини події з'ясовуються.